Я надзвичайно рада тут бути. Я така рада бачити всіх. І вітання, звичайно, лондонському офісу. І це справді величезне щастя. Я сьогодні сказала, наскільки сильні почуття, коли пишеш лист або телефонуєш і говориш, а ви виграли. Ви маєте цей шанс. І насправді, звісно, було набагато більше сумних повідомлень з того приводу, що, на жаль, цього року ми намагалися знайти дуже багато слів і підтримати, і мотивувати на наступний рік подавати заявки. І я справді дуже рада вас бачити тут. І дякую Андрію, дякую Наталію, що дякую офісу, що підтримали проєкт випускників і зібрали тих, хто зміг бути близько і зміг долучитися чи фізично, чи дистанційно до цієї зустрічі. Коротко про себе. Я представляю Міністерство освіти. Я більше ніж 3 роки працюю в управлінні міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Міністерства освіти і науки України. Від міжнародної освіти відійшла недалеко, від освіти зовсім не відійшла. Останній рік, власне, я була начальником відділу міжнародних освітніх проєктів, так називалося відділ, і основними обов'язками була комунікація з міжнародними організаціями, з дипломатичними установами, з партнерами, власне, проектами, і ми реалізовували спільно з нашими партнерами, ми реалізовували проекти з метою реалізації, з метою підтримки, впровадження реформ в освіті і науці. Останній рік я виконую обов'язки начальника управління міжнародного співробітництва і передаю вітання Анні Новосад, випускниці, теж стипендіатки програми, випускниці Мастрівського університету. На жаль, вона сьогодні на перемовинах в Німеччині. Вона обіймає посаду директора Генерального директорату стратегічного управління та європейської інтеграції у зв'язку з реформою державної влади. І вона передає вітання. Планувала бути сьогодні, тому я і за Анну і за себе. Я хотіла трішечки сказати, як вийде. Перше, так, я представляю міністерство, але в повноваження мої не входить багато питань. І, можливо, я не зможу дати відповіді вам на питання дуже детальні з професійної освіти, якщо, можливо, хтось цікавиться, чи з дошкільної освіти, кому це цікаво. Як ви розумієте, це міжнародна діяльність. Тобто, з одного боку, ми куруємо проекти на всіх рівнях і в різних сферах. З іншого боку, якісь деталі, особливості, тому що в більшості, я так розумію, освітяни, університет представлений. А хто дотичний в своїй професійній діяльності до теми освіти? Якщо викладачі, так, це викладачі. Це всі викладачі. Ну, але, знову ж таки, випускники, хто продовжив чи в приватному секторі, чи в громадському секторі, чи працюючи в міжнародних організаціях, так чи інакше, все одно дотичні є нашими дипломатами, амбасадорами за кордоном, і так чи інакше навіть опосередковано. От Марина Ярошевич, ми з нею зустрічалися вже на іншому рівні, справді, і лобіюють питання України, питання освіти за кордоном в міжнародних структурах. Якщо ви не проти, я хочу більше зупинитися на питаннях, на реформах нової української школи середньої освіти. Скажу трішки, якщо вам цікаво. Так. Скажу трішки про вищу освіту, професійну. Що відбувається, зрештою? Які основні... Що відбулося? А, це не ви. А можна на весь екран, чи не виходить? Um,
Останні роки, зрештою, дійсно, після 2014 року реформи в галузі освіти і науки грандіозні. А, та, і воно просто дещо. Ну, добре, о, ні, нічого страшного. Трішечки обрізає? Нічого. Справді грандіозні. І наші іноземні партнери говорять, що ви надзвичайно амбітні, що замахнулися реформувати всю систему освіти і науки. І з іншого боку ми бачимо надзвичайну підтримку. І я дякую, що нас прихищає і гостює сьогодні американські ДІМІ, і посольство Сполучених Штатів Америки надає надзвичайно сильну підтримку освітнім реформам. Отже, середня освіта, про яку дуже багато говорили, 12-річня школа, і дуже багато обговорювали в суспільстві, дуже багато страхів було. Цього року, 1 вересня, здійснено запуск. Що основне в цій школі, окрім тривалості 12-річної, власне, середньої школи, це зміна від отримання, просто отримання знань. Школа має підготувати випускника до того, щоб використовувати, застосовувати ці знання в житті. І йдеться про основні компетентності, які визначені законом України про освіту, затвердженому, схваленому, прийнятому в вересні минулого року, 2017 року. Це не моя презентація, як ви розумієте, це загальна презентація нової української школи, але я дозволю собі використати її, бо вона є в доступності. В доступі для всіх. Отже, новий закон і найбільший страх, і найбільша дискусія, про що говорили в суспільстві, це страх 12 років. Чому ми пролонгуємо на один додатковий рік? І зрештою, а що ж змінюється? Чи змінюється щось змістовне, чи лише форма цієї реформи буде відчутною? Отже, навчання, знання, які зможе випускник використовувати в житті. Збільшується вища школа, вона називатиметься профільна школа, яка дасть можливість, ось 3 роки, 10, 11, 12 клас, дасть можливість як академічного спрямування, тобто ті, хто буде бачити себе в подальшому в вищій освіті, але також може бути професійно спрямований траєкторія на здобуття професії, зрештою. Що нове застосовується? Що нове ввів закон – неформальна і інформальна освіта, які вже мають статус справді таких, що будуть визнаватися. Неформальна освіта – це освіта, яка буде надавати часткові кваліфікації освітні або ж часткові академічні кваліфікації. Інформальна сама освіта, на жаль, не все ще. Тобто є план, але над цим зараз напрацьовують, як буде реалізована ця визнання, власне, процедури визнання. Але це насправді досить зовсім не розбігається орієнтир і з світовими тенденціями, тому що, зокрема, неформальна освіта все частіше лунає на міжнародних форумах освіти, як така, що має право на існування, дійсно. І ось ці часткові кваліфікації, частково освітні рівні, вони можуть, не рівні, а, власне, здобуті знання, вони мають бути визнані. Так, шматочки. Якість освіти. Не тільки про... А не можна якось? Трішечки. Ну, добре. Щодо якості освіти, якщо дозволите. Якість освіти середньої була інспекція. Раніше державний орган, який справді контролював якість підготовки, натомість уже створена і запрацювала Державна служба якості освіти. Її повноваження не лише покарати, перевірити, покарати, та? але й надати рекомендації. Так, зараз секунду я.
надати рекомендації до того, щоб виправити певні недоліки в управлінні навчальним закладом. Зараз це йдеться про Державна служба якості освіти, лишень про школи. Я думаю, що викладачі вищої школи дуже уважно стежать для за створенням Національного агентства з якості освіти. Болюче питання, дійсно, і історію пам'ятаєте, запроваджені були механізми абсолютно демократичні, але неочікувано вийшло те, що вийшло. Наразі вдалося вже і залучити 4 міжнародних експертів, які беруть участь в відборі членів НАЗЯВО, і прозорість, дотримується прозорість. Ну, вчимося демократії, вчимося бути відповідальними за вибір, за кроки, за доброчесність, знову ж таки, навіть у цій сфері. Але в середній школі моніторити, здійснювати інституційний аудит буде ось Державна служба якості освіти, яка створює мережу центрів, які матимуть повноваження перевіряти якість освіти. А воно зменшує. Так, це в нас було. Щодо фінансування, це знову ж таки стосується і вищої школи, і середньої школи. Тема фінансів для викладачів одразу, якщо вже паралельно дозволити, та, порівнювати реформи і вищої, і середньої школи. Навчальні заклади, які середні школи, які отримують фінансування, державне фінансування, мають публікувати звіти. Це знають і викладачі, що дійсно фінансові витрати, надходження і витрати мають бути публічними. І навчальний заклад зобов'язаний опублікувати річний фінансовий звіт, для того, щоб громадськість могла, знову ж таки, бути поінформована і поставила запитання з приводу, а куди витрачені були кошти, наскільки доцільно ці кошти були витрачені. Інша тема, інше питання фінансування, знову ж викладачі можуть поставити мені, а як щодо фінансування навчальних закладів університетів з боку держави, тому що середня школа фінансується, частково фінансується з державного бюджету субвенцією і місцевою владою. Наразі, знову ж таки, якщо ви стежите, наразі дуже гарячі дискусії щодо формули фінансування університетів. Вона є застарілою, механізми фінансування є застарілими. І насправді у нас було з міжнародними партнерами низка перемовин, брали різні показники, формували ці показники, а як можна визначити найкращий, за якими показниками визначити найкращий навчальний заклад. І відповідно до цього, ну, знову ж таки, питання рейтингування закладів вищої освіти, національне рейтингування, тобто має бути національний рейтинг і чітко прописані критерії. Ну і, зрозуміло, тоді вже фінансування державне. Болюче питання, звичайно, там державних бюджетних місць, це правда, і так далі. Ну, одразу скажу, якщо у нас шкіл в Україні понад 16 тисяч, навчальних закладів з вищої сфери майже 700. Для України, коли ми міжнародним партнерам говоримо, що у нас вищих закладів вищої освіти є 700, вони дивуються, навіть з рівнем однаковою кількістю населення. Тобто це надзвичайно велика кількість. Навіть якщо, знову ж таки, ми заберемо професійної освіти ті навчальні заклади, які прирівнені до сфери вищої. Отже, фінансування болюче, водночас уряд підтримує пріоритет освітніх реформ. Освітні реформи і реформи в науці є справді пріоритетом для уряду. І, ну, напевно, вперше, коли сказали, які суми залишилися в бюджеті на 2014 рік, коли, власне, після Революції Гідності, то це був шок, щоб освітня і наукова сфера мала там кількасот тисяч гривень в бюджеті. Тобто це взагалі, ну, це ніщо.
На сьогодні в середню школу, зокрема нову українську школу, вже бюджет вимірюється мільярдами. Від підготовки вчителів до обладнання школи. Тобто це якщо до теми фінансування. Так. Знову новація. Як в закладах вищої освіти, відповідно до закону про вищу освіту, обирання ректора. Та? І ми в деяких навчальних закладах вже очікується, що ці вибори, в деяких вже пройшли вибори за новим законом, а деякі очікуються. Це теж нове, і знову ж таки відповідальність будуть брати тих, хто беруть участь в виборах. Новація для середньої освіти – директор школи не буде обраний районним управлінням освіти, не буде призначений. Ну, здавалось би, так, це такий міф, що як можна буде обирати. Механізми зараз знову ж таки розробляються. Але ситуація, у кого є вчителі, власне, знайомі, вчителі. Ну, я з педагогічного вузу, і в мене велика кількість друзів залишилися в школах. Та? Це ситуація кричуща просто. Я з районного міста Ніжин, і по-різному, м'яко кажучи. Тому обирання директора засновниками школи, трудовим колективом, представниками батьківського комітету, громадськими об'єднаннями директорів шкіл, це, знову ж таки, має привести до покращення якості, підвищення якості освіти. Педагогічна рада про вчителя. Не секрет, дякую, не секрет, що І це статистичні дані, що на педагогічні спеціальності йдуть, на жаль, випускники, які на інші спеціальності не змогли вступити на бюджет. Тобто це за принципом куди-небудь, аби державний бюджет. Тому це не є мотивація. І щодо вищої освіти розробляється концепція педагогічної освіти. Там ціла програма. Є на сайті, знову ж таки, не хотілося б завантажувати, але вас інформація, але там великий справді комплекс заходів, який має від програм педагогічної освіти, нових програм, до цілої системи моніторингу якості підготовки педагогічних кадрів. Але от для вчителів що буде? Вчителі, наступне, теж, як ви знаєте, і викладачі можуть ображатися, десь ставити запитання, а чому зарплата вчителя в деяких школах, я знаю, в київських школах отримують 10-12 і більше за місяць. Це є такі зарплати, це залежить від навантаження. І збільшений відсоток на 25, здається, відсотків збільшилася зарплата в педагогічних працівників шкіл. І, як ви бачите, тенденція буде для вчителів покращуватися. Але підвищили зарплату не означає, що одразу підвищилася якість підготовки вчителя. Тому буде змінена система підвищення кваліфікації. Інститути післядипломної освіти втратять свою монополію на такі курси. І університети, колеги з університетів, якщо у вас є ідеї щодо розробки програм підвищення кваліфікації вчителів в тій чи іншій галузі, ви абсолютно можете ініціювати такі програми. І вчителі можуть до вас записуватися, і держава буде платити за курси підвищення кваліфікації. Бо, знову ж таки, ці курси фінансуються державою. Навчальний заклад, відповідно до закону про освіту, школа, тобто буде обирати, вирішувати, в якому закладі може це здійснено буде, і туди будуть йти кошти. Тому це, знову ж таки, новація. І для університетів це хороший шанс якось
привабити знову ж таки до себе і об'єднати вищу школу і середню школу. Ще що цікаво і про що дуже багато зараз ми говоримо, це атестація вчителів залишається і сертифікація. Це зовнішнє незалежне оцінювання, яке передбачається для вчителя, знову ж таки, з метою підвищення професійних якостей вчителя. Воно добровільне, але водночас, якщо ця сертифікація буде успішно пройдена, вчитель зможе отримати додаткову фінансову підтримку. Тому тут теж є простір. Це все соціальні гарантії. Можливо, з випускників, може, ви когось знаєте, хто є в приватному секторі і хто має на меті відкрити приватний навчальний заклад. Держава має можливість підтримати фінансово це. Це той принцип, коли йдеться про вибір, так, як зараз говорять, студент, за студентом ходять гроші, студент обирає найкращий університет, найкращі спеціальності. Той самий принцип буде і в закладах середньої освіти. І, знову ж таки, так, це було пролобійовано, можна так, але якщо приватний заклад чи іншої форми власності насправді популярний, насправді має ліцензію і насправді якісно надає освітню послугу, чому він мусить бути обмежений в підтримці держави? Так, це. Так, знову ж таки, буде створений ось інституція освітнього омбудсмена, який захищатиме права освітян. Це питання децентралізації, і якщо ви контактуєте, якщо з різних регіонів приїхали, то ви знаєте про об'єднані територіальні громади, створення опорних шкіл, мережі шкіл, тощо. Отже, це йдеться про те, щоб сукупність закладів, які в громадах створені будуть, це не тільки школи, але й позашкільні заклади, для них теж певний механізм і фінансування, і діяльності загалом. Зараз створено лише, якщо мені не зраджує пам'ять, тільки 803 об'єднані територіальні громади. Лишень і маємо десь близько 500 опорних шкіл, які мають свої філії. Так, це зрозуміло. Болюче теж питання про підручники. Якщо, знову ж таки, всіх школа тривожить та бентежить. Але, знаєте, кілька фактів. Це надзвичайно цікава тема для мене і нова, дуже в багатьох, багато чого я пізнала і зрозуміла. Ви знаєте, коли цього року запускали от нову українську школу, а це означають нові освітні програми і нові підручники, видавничих потужностей в Україні не вистачило, щоб вчасно надрукували ці підручники, всі лінійки. Йшлося навіть про те, щоб закуповувати послуги з друку підручників, шкільних підручників за кордоном. У нас немає таких ресурсів, уявіть собі. Тобто це один факт. Другий, хотіла сказати про фінансування школи. Напевно, ви знаєте, що уряд виділив одним із компонентів нової української школи є безпечне середовище, безпечне і освітнє середовище, нове освітнє середовище, яке сприятиме також підвищенню якості надання освітніх послуг. Так от, коли йшлося, можливо, може мені так здається, що новини тільки говорять про освітні реформи і або проблеми, які виникають. Але коли запит такий надійшов, і кошти в державі були, щоб зробити сучасні меблі для дітей, виробники меблеві не мали можливості, не мали потужностей
виконати це замовлення. І тому в бюджетах, місцевих бюджетах залишилися кошти невикористані. Я можу зараз помилятися, може тенденція змінюється, але на 1 вересня не всі школи справді були забезпечені. Саме один із факторів, звичайно, саме тому, що не було можливості зробити ці якісні меблі. Це дуже коротко про нову українську школу. Якщо просто статистика досить цікава, в нас майже 4 мільйони школярів. 4 мільйони. 3,9 мільйони. Вчора мали зустріч з норвежцями, вони почули, сказали, ого, це майже наша країна. В школах у нас працює майже 500 000 вчителів. Більше ніж 16 тисяч шкіл. І це справді величезна і світова тенденція, що освіта – це справді стратегічний і пріоритетний для дуже багатьох країн. Це справді той сектор, та сфера, в яку потрібно вкладати кошти. І бути дуже чутливими до змін, які до всіх освітніх тенденцій, які є в світі. Міністерство зараз намагається комунікувати з громадськістю, дуже, дуже швидко реагувати на ті проблеми, які виникають, а проблем є. Вони є об'єктивні, вони можуть бути суб'єктивними, можуть ситуативними бути, але справді це амбітні і колеги, які безпосередньо в тій чи іншій сфері по-всякому буває, але так, ми мусимо, we have and we can. Ми можемо це зробити, ми мусимо це зробити. Щодо вищої освіти, кілька слів, пріоритетність. Чому, зрештою, я хотіла поговорити про реформи? Тому що ми обговорювали з Заріною, обговорювали з координатором, з Наталією, з Андрієм, як можна, зрештою, у нас величезний потенціал. Та сама ситуація, ми зустрічалися з Мартою Коломаєць-Фулбрайт, програма, та? І в нас та сама ситуація, більше 1000 випускників, але от, скажімо, в освітніх реформах ми бачимо насправді одиниці, хто так чи інакше, чи в організації, чи в якихось, знову ж таки, проекти або ініціює проекти. Тому мені би було дуже цікаво з вами також попрацювати або почути ваші ідеї, де можна, в яких сферах можна було би, ви могли би допомогти, підказати, як експерти. Якщо це міжнародні організації, чи є в цих міжнародних організаціях напрямок освітній? І знову ж таки, міністерство відкрите до пропозицій. Андрій, якщо відкриєте матрицю, є там? Я дуже коротко покажу напрямки, в яких працюємо ми, і це ще не повний список, насправді, в яких працює міністерство, міжнародне управління, координує ці проекти. З вищої освіти у нас майже ті самі питання. Це фінансування вищої школи, це академічна доброчесність, це управління, собі записувала, забезпечення якості освіти. До речі, мобільність, академічна мобільність як інструмент підвищення якості. Це інтернаціоналізація, звичайно, але підвищення якості. Освіта дорослих, бо всі вже закінчили університети, все. Маємо продовжувати навчатися. Педагогічна освіта, як я вже сказала. Збір статистичних даних. У нас, ви знаєте, на сьогодні абсолютно немає єдиного центру збору статистичних даних з освіти. Було лише по середній освіті. Держстат щось своє збирає. І була статистика по середній освіті. Зараз великий проєкт, знову ж таки, за сприяння наших американських партнерів, створення величезної бази, яка буде збирати і аналізувати дані в освіті на всіх рівнях. Тобто цей проєкт передбачає, зрозуміло, теж амбітний, тому що потрібно обладнання, яке буде ці масу інформації тримати. Мають бути спеціалісти, які аналізуватимуть ці дані. Звичайно, збір.
Там ще інші питання можуть піднятися, скажімо, персональні дані і так далі, і так далі. Але наразі навчальні заклади, знову ж таки, хто з ближче до роботи міжнародних відділів, то от Лариса Човнюк точно знає, що звіти з міжнародної діяльності щороку треба було подати. І це окремий клопіт величезний, тому що, здавалося, ну як безсенсово. Але от для міністерства це важливо розуміти, а в яких університетах вивчається, наприклад, арабська мова, скільки студентів. Тому що коли до нас приходять іноземні партнери, вони кажуть, ми можемо підтримати, а скажіть, будь ласка, чи є попит зрештою? Або ж партнерські зв'язки з німецькими університетами. А скільки університетів у вас і на яких рівнях така співпраця здійснюється? Тому ця інформація потрібна. Держстат, ще раз, в них своє бачення цієї статистики. А Україна, як член Болонського процесу, що два роки готує звіти до міністерських конференцій. І щоразу це дещо інший акцент. Міністерська конференція остання відбулася в травні цього року. І коли ми готували звіт, ми звернули увагу, що питання дотичні до питання ринку праці. Випускник вищого закладу вищої освіти, а як він потім працевлаштований? Чи ведеться така статистика? Тобто це справді, тобто це ще один пласт інформації, який потрібен для розуміння, а кого ми готуємо зрештою? Чи потрібні ці випускники саме таких спеціальностей? І так далі. Оця матричка, яка там трішки була, це по всіх рівнях освіти, і є перелік, якщо можете її ще раз відкрити, буду вдячна. І сфери. Сфери підтримки. Ну, бачите, дошкільна освіта, здається, ну, напевно, все добре, тому і ніхто особливо не звертає увагу. Та? Середня освіта. Нова українська школа, тому, звичайно, ми звертаємося до іноземних партнерів, зверталися, щоб могли підтримати. Ну, ось дивіться, фінансування та децентралізація і в середній освіті, і як буде здійснюватися фінансування школи. Інформатизація, які проекти підтримують в середній освіті. Ну, то знову ж таки, фінансування у вищій освіті не так багато проєктів. Це ще раз до цієї формули державної фінансової підтримки. Ну, освіта дорослих, English for Media Literacy, Сполучені Штати, посольство Сполучених Штатів. Інтернаціоналізація, є американські проекти, згадуються, вищій освіті, європейські проекти, і неєвропейські проекти, знову ж таки, зміст освіти. Зміст освіти – це підготовка освітніх програм. У нас величезна кількість партнерів, які працюють, як ви бачите, на різних рівнях, від дошкільної до вищої освіти. Ну, а з освітою дорослих зараз готується проєкт закону про освіту дорослих. Тобто це вже справді серйозніше. Врядування, лідерство, доброчесність є в нас, якщо можна трішечки пустити. Знову ж таки, от САЮІП. Є в нас проєкти з американськими партнерами, втілюються. Організація економічного співробітництва і розвитку робила у нас теж моніторинг по вищій освіті, доброчесності, в деяких проводили інтерв'ю. Звичайно, тема інклюзивної освіти є надзвичайно важливою, чутливою, і зараз міністерство приділяє велику увагу. Створюється центр інклюзивної освіти, і дійсно це пов'язано з толерантністю, глобальною толерантністю, темою толерантності в суспільстві. Зміна структури і, знову ж таки, ось окрема тема Education in Emergency. В країні триває 5-й рік війна. До цього часу, ну от в останній період, там, можливо, рік ми не знаємо про зруйновані заклади освіти,
внаслідок війни, але тим не менше це є все одно чутливе питання. Питання і психологічної вразливості певних груп населення, і навіть відновлення інфраструктури і так далі. Є проекти, є глобальніші проекти, Європейський Союз допомагає, є локальні проекти, є донорська підтримка просто конкретних шкіл от в цій зоні, зоні розмежування. Тобто, якщо, знову ж таки, в вашій діяльності от у ці сфери підтримки десь так чи інакше перетинаються, чи ви можете підказати, чи ви можете бути експертом, абсолютно, абсолютно відкриті і будемо раді працювати. Дякую вам. Дякую вам за виступ, пані Любов. А у нас ще є на зв'язку наші випускники, які наразі перебувають за кордоном. Вони хочуть долучитися до нас і сказати декілька слів про те, які проекти вони зараз реалізують за кордоном. А я пропоную питання до пані Любові залишити на сесію після наших онлайн-учасників. Добре?